Жінка була шокована. Вони будуть жалити, це буде хаос. І всі також поміщаються у нашому дворі. Адже куди ми їх подінемо, бо всі вони наші. Це ж бджоли, їх в улику багато. А якщо вони почнуть нас кусати? Почав себе лікувати ними, саме укусами бджіл. І з першого разу вже йому настало полегшення. Це екстрім. То після того вона вже не боїться нічого. На початок війни оптова ціна меду була 65 гривень за кілограм, а на даний час 45. Грантову програму «Курс на незалежність» від агрохолдингу «Астарта Київ» та німецького банку розвитку ДЕК, я дізнався з мережі інтернет. Вирішив податися. Приймайте участь в грантових програмах. Це дуже велика можливість започаткувати або розвити свою справу. Як кажуть, під лежачий камінь вода не тече.